воювали через особисті страхи одного бандита в Межигір'ї, який там оточив себе мурами. На долю кожного з нас наплювали. Тому давайте нагадаємо їм, що Україна – це Європа. Україна – це Європа! Ви бачите в інтернеті, прогуглите. Це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Що сьогодні відбулося? Голосніше, люди, що ж ви? Я вважаю, що це Європа! Україна! Це Європа! Україна! Це Європа! Україна! Народ має Україна! Відкоригувати.